Привіт! Я Лис Вашингтон, а це мої друзі Кабан Сен, його сестра Євгенія та чорний дріст Сюзі. У лісі нам жилося нелегко, тому ми вирішили переселитися. Але місто недоброзичливе до диких звірів. І в мене з'явилася ідея. Прошу познайомитися з собакою, котом, кроликом і канарейкою. Хто ж нас прихистить? А вже ж Лівінгстони! Хто ж іще? І ми залишилися. Тільки це наша таємниця. Це Оскар! Не перемагай канал! Я нікуди не ходжу без дивовижного котячого корму. А як щодо тебе? Він такий гарний! Він лише звичайний кіт, який рекламує корм по телевізору. Не тільки! Я чула, що в фільмах він також знімається. Що? Як він міг так чинити? Я б ніколи не відмовився від роботи, на якій мені б давали стільки корму, скільки я захочу. До речі, це нагадало мені, що я голодний. Я нікуди не ходжу без дивовижного котячого корму. М'яу, м'яу. Семе, ти хочеш дивовижний котячий корм? Запишіть свого кота на прослуховування у рекламі дивовижного котячого корму замість Оскара. І тоді ви зможете виграти річний запас корму. Ми б могли записати Вікторію. М'яу, м'яу. Ти також хочеш, маленький Семе? Тебе теж записати на прослуховування у рекламі дивовижного котячого корму? Ти справді думаєш, що у нього є шанс? Хто знає, але схоже, він дуже хоче. Прослуховування у рекламі дивовижного котячого корму? Ні за що, тільки не я. Якби це був королівський котячий паштет. Вікторія, якщо тебе не цікавить корм, то ти можеш дати мені можливість перемогти. У тебе немає жодного шансу, Семе. Ти не справжній кіт, і всі це зрозуміють. Не слухай її, Семе, тобі вдасться. Відтоді, як ми оселилися в цьому будинку, ти чудово вдаєш кота. Ти впевнений? Звичайно, я впевнений. І я допоможу тобі. Ти станеш суперзіркою, повір мені. Гаразд? А що ви тут робите? Ми також поїдемо. Ми хочемо взяти автограф Оскара. Ми взяли його фото. Це реклама корму. Це робота для котів, а не для кіз. М'яу. Вікторія та Сем, залиште їх зі мною. Щастиво, маленькі пухнастики. До зустрічі. Ходіть за мною. Ти це бачиш? Не хвилюйся, Семе. Ти найкращий. Ти жартуєш? Немає нікого кращого за мене. І неважливо, справжній це кіт чи фальшивий. Всі вже тут. Можемо вже починати прослуховування. Перша мелоді. Ого, ви це чули? Вона молодець. Ні-ні-ні, ти зовсім невиразна. Наступний. Непогано. Його залишаємо. Непогано? Та я в житті такого не зроблю. Наступний. Зараз я вам покажу, хто тут зірка. Ага, дивовижно. Вона точно залишається. Наступний. Ні, я не піду. Я не зможу. Зможеш, Семе. Розбуди в собі кота. І подумай про те, скільки корму ти матимеш, коли переможеш. Цей кіт неймовірний, такий смішний. Ми беремо його, Ганса та Вікторію. Всі решта можете йти додому. Я знаю, що Оскар має бути десь тут. Я це відчуваю. Я зараз подивлюся там. Чому воно не відчиняється? Випустіть мене. Зачекай, Сюзі, зупинися. Це не справжнє вікно, це декорація. Ой, все гаразд, Сюзі. Нарешті воно відчинилося.
А тепер далі. Ну ж бо, їжте свій корм. Мені подобається цей смішний товстий кіт. Він нам підходить. 5 хвилинна перерва, і тоді будемо знімати. А хто цей смішний товстий кіт, який переміг? Це ти, Семе! Ти переміг! Я? Але ж я не товстий! Але я смішний, це точно. Це схоже на жарт. Принаймні, мені більше не доведеться марнувати свій дорогоцінний час. Неймовірно! Як вони могли вибрати цього Балдура? Можливо, він і Бовдур, але не хам, як дехто. Як справи, Себе? Може, хочеш трохи перекусити? Молодець! Чудова робота! А ти хто такий? Його тренер. Я з ним займаюсь, піклуюсь про нього. Але це не чувано, щоб собака піклувався про кота. А, я бачу, ти новачок у цій справі. Ти озирнися навколо і сам переконаєшся, що собаки піклуються про котів. Справді. Гаразд, я принесу води. Якщо він щось тебе розпитуватиме, мовчи як риба. Ти вже знімався, так? Я ще ніколи не зустрічав такого талановитого актора, як ти. Сюзі, поглянь, ось він! Оскаре, Оскаре! Можу я зайняти лише одну маленьку секунду вашого дорогоцінного часу, пане Оскаре? Поглянь, Євгенії! Лише підробки. Дуже шкода. Мабуть, Оскара насправді не існує. Це чудово. Дякую, Оскаре. Ти просто неймовірний. Ого! За 5 хвилин стартуємо. Мяу! Вікторія, ти не бачила Сема? Звичайно, бачила. У вісні. Він летів на гігантському хот-дозі. Ще щось? Ми з Гансом пішли гратися у сусідню кімнату. Він кинув мене у велику ванну жувальною гумкою. Цей кіт такий веселий. Що це таке? Його негайно потрібно відмити. Нам не можна гаяти час. Ні за що. Якщо вони почнуть тебе мити, то помітять, що ти в костюмі, і викриють наш секрет. Біжімо, Семе, швидше. Я знала, що коти не люблять воду, але не думала, що вони її так ненавидять. Зателефонуй охороні. Якщо нам не вдасться його впіймати, доведеться знімати іншого кота. Охорона? Ми щойно загубили нашу нову зірку. Ви можете його швидко знайти? Щепак! Одна хвилина! Я ж казав, що твій дурнуватий друг ніколи не стане новою зіркою реклами. Справді? Ти в цьому впевнений? Не знаю, які там у тебе джерела інформації. Що це таке? О, ні! Потрібно замінити камеру. Ще 5 хвилин. Швидше, знімай свій костюм. Річний запас корму, усе марно. Але ж я переміг, справді. Куди вони зникли? Ну ось, він абсолютно чистий. Тепер нам потрібно лише висушити його. Нужбо, Семе, нужбо! Ще один раз і буде готово. Семе? Вашингтоне? Покваптеся, якщо Сем зараз прийде, він буде зніматися. Справді? Кабан, я зразу запідозрив, що з тобою щось не так. Твої щасливі дні в рекламі назавжди закінчились. Ні! Що там відбувається? Звуки лунають знизу. Ось, кабан і собака. Агов, стійте! Ви так і не знайшли того смішного кота? Ні, охорона зараз зайнята. Вони кажуть, що переслідують дикого кабана. Дуже шкода. Він був такий класний, той інший кіт не такий. Поглянь, це він! Справді, це він! Пане Оскаре, я можу зайняти лише одну маленьку секунду вашого дорогоцінного часу. Він до мене посміхнувся! Ви б не могли поставити мені автограф, будь ласка! Звісно, з великим задоволенням. Мої фанати, це для мене все. Ой, у мене немає чим писати. Ходімо, зараз ми вирішимо цю проблему. Вони відправлять нас назад до лісу. Я більше ніколи не зможу бути котом і ніколи не зможу їсти корм. Ми обов'язково щось вигадаємо. Не хвилюйся, нас тут ніхто не знайде. Семе, Вашингтоне, що ви тут робите? І чому ти зняв свій костюм, Семе? Вам немає чого боятися.
коли я починав свою акторську кар'єру, мене нікуди не брали. А як ви думаєте, хтось захотів би співпрацювати з Борсуком? Тому я й вирішив замаскуватися під кота, щоб стати зіркою. Але тихо, це секрет. Охорона! Тут є хтось? А хіба це не той товстий кіт, якого нас просили знайти? Ходи сюди, котику! Підеш разом з нами! Агов! А хіба це не той собака, який втік разом з кабаном? Тримайте, дівчатка! Дякую, Оскаре! Знято! Він вроджений актор! Дивовижно! Він в рази кращий за цього егоїстичного дурня! Ти ще пошкодуєш! Заберіть хтось, будь ласка, цього кота! Зверніться до космічного агентства. Здається, вони якраз шукають кота для перевірки сміття в космосі. Дивовижний корм для усіх котів! І хто тут найбільша зірка? Це Оскар! Нещодавно кота відправили у космос для подальших досліджень. Щасливої дороги, маленький Гансе! Насолоджуйся космосом!